помре. Нічого не буде. Йоханий Бабай. Це 7 червня 2017 року. Це ж Ворску все йде. Так ви подивіться, тут черепахи жили, тут уточки жили. А я телефон не взяла. Так, я тебе дзвоню. Думаю, де ви? Ёперний балет. Сережа, а де ти бачив? Біля садика. Какого садика? С того? Фекальних отходов. Біля Калин... Сказки. Да, сказки. Я не знаю, сказка, да. Сказка там станет. Так это до этого, до молодого, до детского этого, до Ильича, да, вот еще. Ну, вызвать кто-нибудь полицию, будь ласка. Что он тебе даст? Я хочу зафиксировать злочин. У меня просто немає с собой телефона. Нет, там, скорее всего, канализация где-то забилась после воды. Наша заливневая. Ігорь, така, щоб отак воняло, ти що? Прокатись понад річкою. Вони, скоріше всього, або каналізацію десь зливають. Прокатись в ту сторону, сам увидиш. Воно там, де Ілліча, да, оце ж де... Так видно, що мутна вода. Мутна і вонюча, не просто мутна, вонюча. Так конь стоїть, я ж говорю, я ще там, на свій.